Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньягу, який очолює правоцентристську партію Лікуд, найімовірніше у рекордний п'ятий раз очолить уряд. За результатами дострокових виборів до парламенту, його політична сила дістала близько 36 місць у Кнесеті. Головний суперник Нетаньягу, генерал Бені Ганц, і його центристська партія Кахоль Лаван здобув 35 місць. Ганц уже публічно оголосив про свою поразку. Нетаньягу ж відсвяткує перемогу. Я дуже зворушений, що народ Ізраїлю знову надав мені повноваження. У п'яте. Навіть більші повноваження, ніж раніше. Як очікують, Лікуд зможе об'єднатися зі союзниками з правих партій і створити коаліцію, яка дістане 65-67 місць у 120-місному парламенті. Попри те, що Бені Ганц має в суспільстві великий авторитет, кілька лідерів правих і ортодоксальних партій уже заявили, що відмовляться утворювати коаліцію з Кахоль Лаван. Для Нетаньягу передвиборча кампанія була непростою. За кілька тижнів до виборів генеральний прокурор країни заявив, що збирається висунути прем'єру звинувачення в корупції. За його словами, Нетаньягу брав дорогі подарунки від бізнесменів. Однак голова уряду всі звинувачення відкидає. Бенямін Нетаньягу перебуває у владі в Ізраїлі з 2009 року. Це рекорд серед усіх прем'єрів країни. Після того, як у вересні 2017 року ураган Марія пронісся територією Пуерто-Рико, мільйони людей залишилися без електроенергії та зв'язку. Доступу до затоплених районів не було. Поліцейські, пожежники і медики не могли один з одним зв'язатися. Однак тепер кілька команд молодих фахівців намагаються підготуватися до подібних катаклізмів. Вони їздять островом із ноутбуками, передавачами та дронами і тестують нові системи, які допоможуть людям зв'язуватися з екстреними службами та просити про допомогу. У майбутньому це, можливо, дасть змогу уникнути багатьох смертей. Наприклад, унаслідок урагану Марія тут загинуло 2975 осіб. Педро Круз розробив проект під назвою «Drone Aid». Надихнув його власний досвід. Після урагану Марія я не зміг дістатися до своєї бабусі, тому підійшов ближче до її дому і використав дрон, щоб перевірити, як вона. Вона почула його і визирнула у вікно, давши зрозуміти, що з нею все гаразд. Після цього я став ходити по Пуерто-Ріко зі своїм дроном, щоб допомагати людям. Багато хто звертався до мене по допомогу. Педро також пропонує роздавати людям килимки зі стандартними зображеннями, які б означали потребу в їжі, воді чи ліках. Ще одна команда розробників за підтримки компанії IBM установлює передавачі на дерева й дорожні знаки. Цю систему назвали «Проект Сова». Мета – рятувати життя і мінімізовувати втрати. Для цього слід передати максимум інформації, щоб найефективніше організувати і скоординувати дії у відповідь. До передавачів можна під'єднатися через смартфон. Після цього на екрані телефону спливає віконце, в якому слід зазначити своє ім'я, місце розташування, стан свого здоров'я та подію. Наприклад, упало дерево чи розірвалася лінія електропередачі. Потім інформацію передають екстреним службам. Поки передавачі працюють на батарейках, та в майбутньому їх планують оснастити сонячними панелями. Сезон ураганів у Пуерто-Рико почнеться в червні. Ось уже 120 років працює річкова пошта в німецькому селі Леде, єдина в Німеччині. Село міститься у знаменитій низинній місцевості Шпревальд, пересіченій безліччю каналів. Листоноша Андреа Бунар обслуговує 65 будинків. У її довгому човні листи й посилки, а також поштові марки. Люди в Леде дуже товариські. Тут інший спосіб життя. Усі мене впізнають. Навіть маленькі діти вітають поштовий човен. Андреа зранку розвозить пошту машиною в сусідньому Любенау. Каже, там усюди міська метушня, а тут душа відпочиває. Тільки но заходжу в човен, вода заспокоює і поспіх зникає. Усе навкруги розслаблене й умиротворене. Річкова пошта працює сезонно – з квітня по жовтень. Листоноші іноді доводиться доставляти газонокосарки, телевізори й дитячі гойдалки. Узимку кореспонденцію і посилки привозять машиною. Yeah.
у престижному Лінкольн-центрі перед сотнями глядачів Нью-Йоркський філармонічний оркестр виконав музику, яку написали два 11-річні композитори. Палома Дінелі Чеський вчиться в 5 класі в Нью-Йорку. Вона співає і грає на піаніно. Для оркестру написала пісню «Відродження» про те, як людина долає труднощі. Слова теж її. До того ж, вона записала партії для кожного зі 106 інструментів оркестру. До мене підійшли і сказали, хочеш написати це для повного оркестру, тобі виділять місяць. Почуття були суперечливими. Було дуже багато емоцій. 11-річний Макс Кокахо вчиться в 6 класі. Він грає на скрипці і піаніно і написав твір «Ocean Rose» про життя людей в уявній країні. Не дуже розумію, якою була моя основна мета. Головним було те, щоб в моєму розпорядженні був цілий оркестр. Я подумав, чи можу я почати з одного великого акорду. Два обдаровані музиканти відвідують освітній курс «Дуже молодий композитор». Ця програма діє з 1995 року. Тут розвивають здібності дітей до написання музики. Під час занять учні обговорюють ноти, тони, настрій музики, а також вивчають теорію. Та головне – почати складати власну музику. Дітей учать писати як сольні партії, так і музику для ансамблю. Кожна дитина в цій кімнаті створить 3-4 твори вже в межах цього курсу. Викладачі направлятимуть їх і надихатимуть. Кожен учень сам пише кожну ноту. Програма «Дуже молодий композитор» діє не лише в Нью-Йорку. Вона є і в інших містах США, Європи, Азії та Південної Америки. В усій своїй пишноті постає перед гостями сад тюльпанів в індійському місті Сринагар, найбільший в Азії. Тут дуже добре. Я люблю квіти. Усім варто приїхати сюди і помилуватися. Сад розкинувся на 30 гектарах біля хребта Забарван. Звідси також відкривається прекрасний краєвид на озеро Дал. Хочу сказати, що туристам буде цікаво. Цього року вони побачать 51 сорт тюльпанів. Сад тюльпанів заклали 2007 року, щоб привабити до штату Джаму та Кашмір більше туристів. Тут також висаджують гіацинти і нарциси. Помилуватися тюльпанами в цьому саду можна і після заходу сонця. Гігантські клумби освітлюють прожекторами.